Українську пенсію можна отримувати за кордоном. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що пенсія нараховується на банківський рахунок, отже отримати кошти можна у будь-якій країні світу. Якщо виплати приходять до відділень Укрпошти, то для отримання держдопомоги пенсіонеру все ж доведеться відкрити рахунок у банку та перевести на нього нарахування. Людина для доступу до своїх коштів має змінити спосіб виплати або систему виплати. Вона може дистанційно відкрити банківський рахунок. Якщо у пенсіонера вже відкрито рахунок у банку, то нарахування пенсійних виплат можна перевести з відділення Укрпошти на банківський рахунок у віддаленому режимі. Для цього слід змінити реквізити для виплат у своєму електронному кабінеті пенсійного фонду. Також є можливість змінити відділення Укрпошти, де пенсіонер отримує виплати. У Мінсоцполітики пояснили, що для цього треба лише зателефонувати на гарячу лінію пошти. Також у відомстві розповіли, як зняти пенсію, коли не працюють банкомати чи то банківські відділення. Не кожен населений пункт України має розвинену банківську інфраструктуру, що ускладнює процедуру отримання коштів багатьом громадянам. Для вирішення цієї проблеми людям надано можливість отримати готівку не тільки в банківських відділеннях або банкоматах, але й через каси торгових мереж. При розрахунку карткою можна отримати готівку зі свого рахунку. Ви можете в магазині, в якому обслуговуєтеся, купуючи, замовити до 6 тисяч гривень одноразову виплату коштів. І це відбудеться без комісії. Це сервіс, який набув поширення і розвивається якраз у період війни. Також цією послугою можуть скористатися не лише пенсіонери, а й всі громадяни, які хочуть зняти гроші зі своїх рахунків. Отримати їх можна у магазинах та в аптеках, на автозаправках та в супермаркетах. У цих торгових точках можна зняти в основному від 500 гривень до 6 тисяч. Марія Соловйова та Яна Щетиніна. Харківські звістя.